За останню добу Збройні сили України продовжили наступальні дії на Мелітопольському напрямку та Бахмутському. Про це йдеться в огляді Американського інституту вивчення війни. Ну так розвиття йде, війде, ти нікуди не дінешся. Зокрема, українські збройні сили просунулись вздовж лісової лінії на північ від Кліщіївки, це 7 кілометрів на південний захід від Бахмута, та закріплюються в цьому районі. Крім того, в огляді стверджується, що українські сили з зустрічними контратаками нігілюють окупантів на Авдіївському напрямку, зокрема біля залізниці, на північ від цього населеного пункту. Аналітики інституту також повідомляють, що рашисти рили тунелі, щоб підібратись до українських позицій. У такого роду операціях було задіяно нерегулярне збройне формування, так звана «Дика дивізія», частково укомплектовано колишніми бойовиками ПВК «Вагнер», які викопали 160-метровий тунель до українських позицій поблизу Авдіївки. Що з ним сталося потім, неважко здогадатись. В першу чергу, давайте розбиратися, від кого йде така інформація. Я бачу в західних ЗМІ багато різних непідтверджених даних, різні вкиди. Не забуваємо, що і в західних ЗМІ так само існують замовні матеріали, так само є політично заангажовані медіа. Треба розбиратися, по-перше, хто стоїть за конкретним матеріалом. По-друге, навіть якщо є такі люди, які тиснуть на Україну для того, щоб вона почала переговори, це безумовно такі люди є, то ми маємо розуміти, наскільки вони впливові. Це є офіційні представники урядів західних держав, чи це лише побажання певних, скажімо так, радників, певних політичних кіл, певних політичних партій, які формують уряди в тій чи іншій державі. Досить різні речі. Якщо одна справа, коли офіційний білий дім тисне, інша справа, якщо якась частина демократів чи республіканців хоче, щоб Україна там пішла на переговори і таким чином трохи розвантажила американський бюджет, який в тому числі зараз виділяє кошти на підтримку України і не лише. Загалом можу все-таки дозволити собі таке сміливе припущення, що дійсно в західних державах дуже бояться Третьої світової війни. І там розуміють, що Росія зробила ставку саме на розгорання глобального конфлікту, де руками Китаю і Північної Кореї, а також Ірану, буде завдавати шкода США західним союзникам. Тобто Росія хоче руками своїх сателітів, а також Китаю, який є на сателітам, а такий, м'яко кажучи, рівнозначний Росії держава, знищувати потенціал США, воюючи за свої геополітичні інтереси там, в Тихоокеанському регіоні, наприклад. І таким чином послабити США, і після чого наші ключові західні союзники не зможуть нам надавати військову допомогу в тих обсягах, яка потрібна. І загалом саме Третя світова війна є єдиним шансом Російської Федерації легітимізувати окуповані території України. Тому що Третя світова війна – це однозначно перегляд кордонів. І тільки це дасть Росії шанс виграти протистояння і узаконити загарбані території як частину Російської Федерації. Тому Росія буде робити все, щоб розпалити цю війну. А на Заході поки що, на жаль, цього бояться, і багато хто не розуміє, що якщо вони послаблять допомогу Україні, то війна прийде в їх дім. Ну, якщо є політики, цивілізовані політики, думаючі політики, які розуміють всі, так кажуть, мінуси глобальної війни, звісно, до цих політиків не належить Сі Цзіньпін, лідер Китаю, але тим не менш Китай менш всього зараз зацікавлений в тому, щоб розпалилася така друга, така світова війна. То от очікування тоді від зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня, вони можуть зараз, от, умовно кажучи, на двох домовитися, що зараз все ставимо на паузу, тому що Китай зацікавлений в економічному зростанні, в ринках Європи і Сполучених Штатів. Сполучені Штати зацікавлені зараз не розпалювати індотихоокеанський регіон. І от тут можуть десь, що називається, посерединці зійтися. Це може здатися на перший погляд. Але декілька факторів, які говорять про те, що Китай все-таки готовий грати більш ризиковану гру. Я припускаю, що Америка і Китай домовляться
про невикористання ядерних озброєнь, недопущення, моніторинг за випробуваннями, за створенням нових видів озброєння. Це все можливо. Але це не означає, що ця зустріч призведе до того, що дві держави домовляться поставити паузу, скажімо так, конфлікти на Близькому Сході або російсько-українську війну і посадити сторони за стіл переговорів. Навряд чи це таке рішення буде прийнято за можливим підсумком можливої зустрічі китайсько-американського лідерів. Тепер не забувайте про те, що логіці диктаторів дуже багато мало того, що ми називаємо людяністю, багато дуже мало того, що взагалі можна назвати логікою. Подивіться те, що робить Путін, що роблять інші диктаторські чи напівдиктаторські режими. Не забуваємо так само про вік цих диктаторів. Сі Цзіньпін, м'яко кажучи, далеко не молодий політик. І йому, як і Путіну, дуже цікаво війти в історію, як об'єднувач китайських земель. Як Росія думала, що вона на чолі з Путіним буде воз'єднувати там східнослав'янські землі, відтворювати Радянський Союз, відновлювати. Китай так само мріє про воз'єднання з Тайванем. Тому не забувайте, такі люди в такому віці керуються трошки іншими речами. Вони вже мають певні хвороби, вони розуміють, що вони не можуть вічно правити, але вони хочуть увійти в історію. Це Китай, там трошки інша філософія, тому бути імператором великого Китаю від Тайваню там до Уйгурії, до Казахстану, повірте, у Сі Цзіньпіня явно є такі амбіції. Тому будьмо обережними. США та іншим західним державам, державам-членам НАТО і ЄС треба бути дуже уважними і розуміти, що імперські амбіції є не тільки у Росії. І ці держави, у яких є такі собі імператори, вони дуже небезпечні зараз. Були вони небезпечні в тому, що керують їми, скажімо так, вже маразматики. Будемо відвертими. Вибачте, будь ласка, за недипломатичну мову. Сергію, спасибі за коментарі. Змушені вас відпускати. Розуміємо, де ви знаходитеся і що вам потрібно рухатися далі. Сергій Пархоменко був з нами, військовослужбовець Збройних сил, директор Центру зовнішньополітичних досліджень ОПАД імені Никонорова. Далі чекаємо зустрічі з представником Азову, а поки триває підключення, наші режисери працюють над цим. Трішки інформації, ще нагадаю про гроші для України, які закінчуються. От Вашингтон змушений надсилати Києву менші пакети допомоги. Про це заявила речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр. Пояснили, що все через хаос у Конгресі. Палата представників США досі не схвалила додаткове фінансування. Останній пакет допомоги для України складався з двох частин. Про нього оголосили напередодні. Обсяг траншу – 425 мільйонів доларів. Частину покрили із запасів армії США, іншу – в межах ініціативи сприяння безпеці України. Ця програма вичерпала закладені ресурси. Надалі допомога надходитиме безпосередньо зі складів армії США. На це лишилося приблизно 5 мільярдів доларів.